Актори Бердичівського музично-драматичного театру на Європейській відновили репетиції та готуються до зустрічі з глядачем. Прем'єру музичної вистави «200 тисяч» за твором Шолома Лейхема, що мала відбутись у День театру 27 березня, перенесено на початок липня, орієнтовно 7-8 липня, повідомляє директор театру Валентина Бабич. Ми усі з нетерпінням чекаємо закінчення карантину, адже ще до карантину була готова прем'єра нашої вистави по Шолома Лейхема «200 тисяч або крупний виграш». Дуже готувались до неї, дуже довго, тому що ця вистава не проста, це вистава музична, там будуть використовуватись хореографія, хорові колективи, ну і, звичайно, акторський склад. Тому з нетерпінням чекаємо закінчення цього карантину і сподіваємось, якщо все буде добре, якщо Господь дасть, сподіваємось, що ми зможемо показати свою прем'єру орієнтовно на початку липня. Я думаю, що це буде 7-8 липня. Глядач, як відомо, теж чекає на прем'єру, адже розкуплено усі квитки на цю виставу. І навіть в умовах карантину, пристосувавшись до нових і незвичних умов, працювали, каже директор. Спочатку ж проводили онлайн-конференції і репетиції попарно та групками. Як тільки була можливість об'єднуватися вже хоча б по 10 чоловік в репетиції, то ми розпочали одразу репетиції. Прийшлось прилаштуватися до таких нинішніх умов, але ми раді, це теж є такий досвід гарний. На прем'єру квитки розкуплено, але виставу планують показати бердичівлянам не один раз. На другу виставу ще квитки є, так що запрошуємо купляти квиточки. Ми пошили костюми, повністю абсолютно готові декорація, новий склад костюмів, дуже яскравий, дуже незвичайний, креативний. Я думаю, що буде цікаво. На сцену вийде більше півсотні акторів, серед яких знайомі усім обличчя солістів міського палацу культури, ансамблю пісні і танцю «Зорицвіт». Головну чоловічу роль виконує заслужений артист України Володимир Берелет. Є другорядні ролі, є масові сцени, п'єса про бердичів, тому будемо показувати, трошки відкрию таємницю, будемо показувати бердичівські ядки, знамениті бердичівські ядки. Дія відбувається там. Ми готуємось і ми дуже чекаємо прем'єри і просимо зачекати цей карантин разом з нами, тому що хочемо, щоб глядач отримав насолоду і самі хочемо отримати насолоду від цієї вистави. Shit!